Так от. Всі скінчені поля – це алгебраїчні розширення своїх підполів, зокрема простого підполя. Всі їх елементи – це корені деяких многочленів над простим підполом. Ось. І в цьому полі також не вийнято. Поліном найменшого степеня, для якого елемент є коренем, називається його мінімальним многочленом. Кожен елемент має мінімальний многочлен. Мінімальний многочлен обов'язково незвідний. Тому що якщо він звідний, то його корінь є коренем якогось його дільника. Так? Значить, так от, що за мінімальний многочлен у елемента одиничка? І якого він степеня? Який мінімальний многочлен для одиниці? Тобто, який? Ну це не. Ні. Через ікси. Через ікси. Так? Значить, який многочлен незвідний, для якого одиничка є корінь найменшого степеня? А, ікс. Просто ікс плюс один. Ікс це для нуля, так? Нуль корінь полінома ікс, а одиничка корінь полінома ікс плюс один. Згодні? Або не згодні? Не дуже. Ну, треба повторити. Значить, там я не дістану писати х, а тут х плюс 1, так? Добре. Альфа. Який в нього мінімальний многочлен? Альфа у нас був коренем якогось незвідного многочлена, правда? Якого? Ну, коли ми вираховували таблиці індексів, ми користувалися тим, що альфа є коренем якого многочлена? Х четвертому плюс х плюс 1. Ви пам'ятаєте многочлени незвідні над полем F2 ми виписували, так? Скільки таких многочленів четвертого степеня? Три. Оцей, потім ще який? 4 плюс х куб плюс х квадрат плюс 1 і х 4 плюс... Так, не так. Х четвертому плюс х куб плюс 1 і х четвертому плюс х куб плюс х квадрат плюс х плюс 1, так? Це один з них. Значить, для альфа цей многочлен буде мінімальним. Це незвідний многочлен, у якого альфа корінь. Значить, отут у нас х четвертому плюс х плюс 1. І з цієї таблички ми відразу можемо знайти інші його корені. А саме, всі корені незвідного многочлена є спряженими елементами. Ну, аналогія. Якщо у нас є квадратне рівняння, в якого немає дійсних коренів, то де його корені лежать? У полі комплексних чисел, так? І вони там спряжені. Але їх тільки два, тому що поліном має другий степінь, от він має два корені. Не більше, ніж два. Може один, коли вони збігаються просто, там кратний корінь. Так і тут. Значить, якщо многочлен незвідний, то в нього нема коренів у підполях, бо він би розклався, так? У підполі, над яким ми його розглядаємо. А є у розширенні n-го степеня, де n – степень полінома. Значить, от у цього полінома 4 корені. Один з них ми знаємо. Решта спряжені з ним. Спряжені відносно підполя F2. Бо многочлен над полем F2 ми розглядаємо. Значить, що таке спряжені елементи? Ось нехай є альфа елемент поля F у степені n. Я вважаю, що ми розширюємо не обов'язково просте підполе, а будь-яке підполе. Наприклад, який степінь розширення F16 над F4? 2.
2? А на ДФ 2? 4. Розуміло? От. Можна розглядати многочлени над полем F4. Тоді коефіцієнтами будуть елементи F4. Так от, нехай альфа елемент поля FQ в степені N. Спряженими з альфа відносно FQ, відносно підполя FQ, є елементи. Ну, саме альфа з собою спряжена, альфа в степені Q, альфа в степені Q квадрат, і так далі до альфа в степені Q, в степені N, мінус 1. Скільки спряжених елементів? N-1. З нульового степені. N. N спряжених. Якщо альфа належить FQ в степені N, то в ньому N спряжених. Так? От у нас і якщо альфа корінь незвідного многочлена, то альфа в степені Q також буде його корінь. Це очевидно чи ні? Дивіться. Це все випливає з того, що у полі характеристики B A плюс B в степені P, це є A в степені P плюс B в степені P. Це ми пам'ятаємо, так? За індукцією можна показати, що це і отак має місце, так? Тоді, якщо, що таке поліном F від X? Його можна записати таким чином. Сума i від 0 до m, а i на x степені. Правда? Ну, нехай альфа корінь цього многочлена. Тобто, якщо тут поставити альфа, то це буде 0. Так? А тепер підставимо замість альфа, альфа в степені q. Що ми отримуємо? Ми отримуємо сума i від 0 до n, а i на альфа в степені q, ну і в степені i, так? Можна питання, якщо ми оце используємо q, у нас там до степені не n-1 буде? n-1. Я не зрозуміла питання. Ну, там, де сума, у нас верхній індекс буде n? Ні, до n. Це поліном степені n. Там є вільний член, коли i от нулик. І так далі. n плюс 1, взагалі кажучи, додано. От. Так от. Альфа в степені q. От. Але це можна записати так. Дивіться, а ІТ належить під полю ФК. Так? Це ж коефіцієнти ми знайшли. А для кожного елемента поля ФК має місце така рівність. А в степені Q дорівнює А. Це мала теорема Ферма для скінчених полів. От. Вона для будь-якого елемента поля справедлива. Це взагалі характеристична властивість елементів поля FQ. Якщо треба перевірити, що елемент належить полю FQ, то перевіряємо оцю рівність. Так от, а і ті у нас належать під полю FQ. Так? Значить, цей многочлен належить кільцю многочленів над полем FQ. У нього коефіцієнти з FQ, а він n-ного степені. Значить, а і t в степені q дорівнює собі. Тоді це є сума i від 0 до n, а і t в степені q на альфа в степені i і теж в степені q. Ну, можна поміняти місцями. Завдяки тій рівності, яку я стерла. А плюс b в степені p в степені n дорівнює a в степені p в степені n. Q це є p в степені n. Значить, це є сума a і t на альфа в степені i
може розкрити тут, і за тією властивостю якраз це буде сума. Але це ж дорівнює нулю. Значить, і це дорівнює нулю. Отже, якщо альфа – корінь многочлена, то альфа в степені кум – також корінь цього многочлена. І альфа в степені квадрат – також, бо це оцей корінь в степені кум. І так далі. Значить, а всього у многочлена не більше за n коренів, значить, оці всі елементи якраз і будуть його коренями. Так от, ми знаємо, що альфа це називається спряженими елементами. Так от, значить, якщо альфа – корінь нашого многочлена, над яким підполом ми його розглядаємо? Х четвертий плюс х плюс 1 над F2. Значить, скільки в нього коренів? 4. 4. І вони спряжені над F2. Так, які це елементи? Альфа, далі. Альфа квадрат. Альфа квадрат. Куб. Два в квадраті. Альфа в четвертому і альфа. Ой, в якому? В восьмому. Куб в степені n мінус 1, 2 в степені 3. Ось вони його. Ось, значить, в них той самий мінімальний многочлен. Х четвертому плюс х плюс 1, х четвертому плюс х плюс 1. Вони всі підряд. Тут х четвертому плюс х плюс 1. Але це тільки 4 елементи. А які ж мінімальні многочлени в решті елементів? Вони всі незвідні. Вони всі незвідні. А скільки ви знаєте незвідних многочленів четвертого степеня на Т2? Три. Три. Значить, скільки у нас залишилось елементів? Дивіться, оці елементи порядку 3, вони лежать де? В полі 4, під полем. І в них який мінімальний многочлен? Незвідний другого степеня. Так? Бо він є модулем, коли ми будуємо поле F4, пам'ятаєте? Він єдиний незвідний другого степеня. Який це многочлен? Х квадрат плюс х плюс 1. Значить, це їх мінімальний многочлен. Многочлен найменшого степеня, для якого вони є корені. Це два примітивних елементи поля F4. Так. Тепер залишилось 8 елементів, так? І два незвідних многочлена. Які в нас незвідні многочлени залишились? Х четвертому плюс х куб плюс 1 і х четвертому плюс х куб плюс х квадрат плюс х плюс 1. Так, щоб одиничка не була коренем, треба, щоб було напарна кількість додатку. Давайте почнемо з цього. Позначимо корінь цього многочлена через бета. Питання. Який порядок бета? Ну, значить, ми знаємо, якщо многочлен не звідний, то в нього які корені бета? Бета в квадраті. Ну, спряжені. Бета в четвертому, бета в восьмому. Так? Але бета має певний порядок. І це елемент F16. Який це може бути порядок? Ми вже бачимо. Які у нас тут порядки? 15 і 5. Або 5, або 15. Так давайте перевіримо бета в 5. Одиниця чи ні? Якщо одиниця, то в нього порядок 5. Значить, бета в четвертому це у нас х куб, бета куб плюс бета квадрат плюс бета плюс 1. Бета в п'ятому це бета в четвертому плюс
бета q плюс бета квадрат плюс бета. А тепер бета в четвертому замінимо на це. І що у нас вийде? Ноль. Ні, у нас все скоротиться. А, єдиничка. Залишиться одиничка. Значить, це буде одиничка. Таким чином порядок. Коренів цього в нас члена. І їх 4. Ось вони. Значить, тут у нас x в четвертому плюс x куб плюс x квадрат плюс x плюс 1. І тут x. Ой, не тут, а тут x в четвертому плюс x куб плюс x квадрат плюс x плюс 1. X в четвертому плюс x куб плюс x квадрат плюс x плюс 1. X в четвертому плюс x куб. Ну, а врешті? Оце x четвертий плюс x. Плюс x куб плюс 1. X четвертому плюс x куб плюс 1. X четвертому плюс x куб плюс 1. Отак. От. Значить, кожен елемент нашого поля – це корінь деякого многочлена на F2, деякого незвідного. І останнє. Значить, у нас взагалі, яке характеристичне рівняння для елементів поля F16? Як перевірити, що елемент належить полю F16? Альфа в 16 дорівнює А. А це означає, що кожен елемент поля F16 – це корінь многочлена x в 16 плюс x. Згодні? Альфа сюди підставити буде 0. Так от, отакий многочлен розкладається на добуток незвідних, нормованих. А що таке нормовані? Це многочлени, в яких старший коефіцієнт одиниця. Якщо старший коефіцієнт многочлена не одиниця, то можна на нього поділити на старший коефіцієнт і так нормувати многочлен. Так? Так от, многочлен такого виду розкладається у добуток незвідних, нормованих многочленів степенів, які ділять, ну, в загальному випадку це так, nx куб степені і n мінус x, якщо це не характеристика не 2, так, то там будуть мінуси, розкладається у добуток всіх незвідних нормованих многочленів, степені яких ділять n. Степені яких ділять n. І от розкладемо наш оцей двочлен. Значить, ну, по-перше, тут можна х винести, правда? От, х 15 плюс 1 діляться на х плюс 1. Це два многочлени незвідних першого степеня. Тут два в четвертому. Значить, яких степенів отут будуть многочлени? Степені яких ділять 4. А ось вони у нас виписані всі, так? Оце два елементи, корені яких складають поле, яке? F2. Правда? Далі підуть многочлени яких степені? Які дільники в четвірці? 2 і 4. 2 і 4, значить, другого і четвертого степеня. Ну, другого степеня в нас один. Х квадрат плюс х плюс 1. От якщо в нього скільки коренів? У многочлена n-го степеня 2 незвідного. Два корені. Де вони лежать? В 4. Значить, якщо до цих двох коренів додати ще 2 цього, то буде поле F4. Це те, що ми малювали, так? Далі, множиться на що? На многочлени яких степенів? В четвертому їх 3, так? Значить, х в четвертому плюс х плюс
на х в четвертому плюс х у плюс 1 на х в четвертому плюс х у плюс х квадрат плюс х плюс 1. Причому корені цих многочленів які? Який порядок мають? Дивіться. 15. Тобто вони якими є елементами в полі F16? Примітивними. Незвідний нормований многочлен, якого корінь примітивний, в тому полі, де він лежить розширений, так? Називається примітивним многочленом. Оце два многочлени примітивних четвертого степеня над полем F2. А цей многочлен не примітивний. Він звідний, не звідний, але не примітивний. В нього п'ятий порядок. У многочлені також його корені мають п'ятий порядок. Ну, отак все гарно воно складається, правда? Як пазли все склалося. От. На цьому сьогодні закінчимо. Додому. Додому. Зробити все те саме для поля F9. А це ж на завтра. Ні, а, завтра в нас нема. Нема. Ну, на тиждень, то тоді так. Значить, починаючи ось що. Знайти всі незвідні многочлени другого степеня над полем F3. Так? Далі. Побудувати аналогічну табличку для поля F9. Тобто виписати елементи у виді векторів, потім у виді лінійних комбінацій степенів альфа, де альфа – корінь многочлена незвідного, який ви візьмете в якості модуля. Там може бути деякі такі нестандартні ситуації, обговоримо. Далі, виписати, знайдіть такий многочлен. Бачите, якби ми взяли оцей многочлен якості модуля, його корінь не був би примітивним. І ми б не виписали такої таблиці. От. Тому там теж така ситуація. Там є непримітивний многочлен, непримітивний. Значить, знайдіть серед них примітивний і випишіть таблицю індексів. Для кожного елемента знайдіть порядок і його мінімальний многочлен. От все це для поля F9. Дякую.